Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка з нами на скайп-зв'язку. Розуміємо, що у вас немає багато часу, ви знаходитеся там, де значно гучніше, ніж у Львові, хоча цього тижня і у Львові прилітало. Отже, пане Юрій, скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на Харківському напрямку? Слава Україні! Героям слава! Я скажу за відтинок, де несемо безпосередню службу і нищимо ворога. Це відтинок Стрілечі Липці. На поточний момент можна сказати, що ситуація повною мірою стабілізована силами оборони. Противник останні 2,5 тижні успіху немає на полі бою. Сили оборони впроваджують роботу, зокрема 92-го окрема штурмова щодо вибиття противника з займаних ним позицій. Іде дуже активна робота, і за останні півтора тижні 92-го штурмова забрала противника дві посадки, які зараз надійно утримуються. На кожну нашу дію ми маємо зустрічний бій, на кожну зайняту позицію ми маємо від противника контратаку. Але так чи інакше, позиції утримуються на поточному момент надійно і ведеться подальша робота щодо вибиття противника з нашої землі. Є дуже важливі складові, які додалися в загальне виконання бойових завдань на користь сил оборони. Це потужна робота наших дипломатів, помножена на результати на полі бою. Те, що міжнародні партнери прийняли рішення і дали можливість бити по території Російської Федерації високоточною зброєю. Це псує противнику суттєву логістику, він не може накопичуватися прямо біля лінії державного кордону. Як це раніше було, противник в радіоперехопленні чітко казав, що мовою оригіналу скажу, що за ленточка нам нічого не буде. А чим більше противник може ближче накопичити, тим швидше плече логістика для поповнення своїх втрат, заняття позицій, евакуації, підвезення різних засобів, які необхідні і так далі. Зараз противник так чи інакше вимушений мігрувати, ми вимушені відтягувати свої сили та засоби для того, щоб не бути вражений безпосередньо зброєю, яку передають нам партнери, і відповідно достатньо активно діємо противника і за рахунок засобів БПЛА ударного типу дії. За що принагідно дякуємо кожному українцю, зокрема тим, хто зараз переглядає цей ефір. Друзі, видаєте нам, основне, видаєте нам булаву в руки, якою ми ефективно через кордон можемо нищити ворога, тим самим зберігаючи життя наших хлопців і наближаючи перемогу. Частково почув розмову в вашій студії, якщо дозволите. Звичайно, ми будемо тільки раді. Скажу наступне. Є три кроки, які держава Україна має зробити тут і зараз. На поточний момент ми маємо закупуватися. Закупуватися так швидко, як ніколи не купали. Першу, другу, третю лінію оборони. Техніка не має зупинятися ні на хвилину. Чому це важливо? Тому доки надходить зброя від наших міжнародних партнерів, підписані ряд угод щодо системної підтримки України там на 5-10 років від різних країн. Але основна допомога – це Сполучені Штати Америки. Доки ми отримуємо цей пакет військової допомоги, ми маємо максимально скористатися можливістю і укріпити свої оборонні позиції. Також, коли концентрація зброї буде максимально високому рівні в силах оборони, і плюс додатково пройдуть мобілізаційні процеси, які допоможуть посилити бойові бригади. Мова йде про те, що покращити положення попередньому краю, значить вибити противника з тих позицій, які нам надзвичайно необхідні для подальшої оборони. Все решта будемо дивитися по розкладу сил та засобів, на що буде спроможний противник, на що будемо спроможні ми. Можливо, навіть може йти мова про деокупацію певної частини нашої території. Але так чи інакше ми маємо мати потужну лінію оборони. Що буде відбуватися далі? В разі, якщо Україна буде отримувати сталу військову допомогу, ми зможемо воювати певний період часу достатньо активно, і мова може йти не лише про перемогу в утриманні наших позицій, а й в конкретній деокупації секторальної наших земель. Якщо будуть збої по Сполучених Штатах Америки, так чи інакше ця війна буде закінчуватися в якомусь форматі негативному для України. І що важливо усвідомити, що процес підготовки до другої української кампанії, він має починатися вже зараз. Російська Федерація знову до нас прийде. Тільки це буде зовсім інша російська армія з висновками тих недоліків і проблемних моментів, називаємо це так, які в них виникли на полі бою. І через 3-5-7 років ми вступимо в бій, де будуть сили не те, що не рівні, а Україна, я не впевнений, що зможе вистояти. Тому, коли йдуть розмови про мобілізацію, і зараз дуже багато є скарг, перехили на місцях є, не буду сперечатися, але тим не менш, мобілізація, вона важлива. Коли йде мова про підготовку української нації, що кожен має бути в військовому плані підготовлений. Це не значить, що всі будуть воювати, але це значить, що ми будемо мати потужні
ядро, яке дасть ворогу по зубах, коли це буде необхідно і потрібно. Так державні програми мають працювати вже зараз. Мають вийти політики і сказати чітко: друзі, з 18 років всі військово зобов'язані. Буде державна програма, ми готуємо загальну військову підготовку, даємо спеціалізовану, ставимо в резерв. До 24 років ви не будете воювати на передній лінії. Але водночас тим, після набуття 24-річного віку, ви будете працювати за своєю військовою професією в разі, якщо це необхідно буде державі. Якщо до того часу війна закінчиться, ми будемо мати потужний резерв, яким обов'язково, загально обов'язково будемо поновлювати знання. І Російська Федерація, усвідомлюючи те, що у нас потужне військо, достатній кадровий потенціал, достатній резерв, дай Боже, нас не з'їсть корупція, ми зможемо розвивати військово-промисловий комплекс, тричі подумає, чи варто знову переходити лінію державного кордону з Україною. Тому роботи попереду надзвичайно багато. І звертаючись до української нації, я подякував, а тепер скажу наступне, що, друзі, нас може перемогти не ворог на полі бою, нас може перемогти лише розбрат. Якщо ми пересваримо всередині себе, тоді ворогу буде легко зреалізувати ті ініціативи і завдання, які він перед собою поставив, знищити Україну, знищити кожного з нас. Тому ми маємо бути набагато дружніші, ніж це було на початку повномасштабної війни з Російською Федерацією. Це наш перманентний стан має бути. Юрію, а що ви спостерігаєте зараз у тактиці, у діях ворога? Чи змінили вони якось свою поведінку? Чи, можливо, якісь нові сили в них прибувають? Тобто, чи змінився ворог от на літо 2024 року? І як, якщо так? Порівняно з яким періодом? Ну, давайте будемо говорити за останніх півроку, тому що важливо розуміти, як це швидко змінюється, так? Тобто ми все-таки мусимо до чогось рухатися. За останні півроку відбулося суттєве насичення засобами БПЛА, і тому лінія фронту від бойового зіткнення 10 кілометрів до противника, 10 кілометрів до нас, вона стала максимально небезпечна для будь-чого живого, що там знаходиться. Тому достатньо активно розвиваються роботизовані системи, рівнозначно з противником. І так чи інакше, актуальність і вогнева міць легкоброньованих засобів на полі бою знизилась. Все, що опиняється в зоні доступу, так чи інакше, або пошкоджується, або знищується силами оборони. Тому противник змінює тактику, він накопичується нечисленними групами, пішим ходом, застосовує високоманеврену техніку, багі, взяв на озброєння двоколісні мотоцикли для того, щоб маневрувати. І багато інших речей, які противник призвичається до того, щоб продовжувати виконувати ті завдання. На вітингах, якщо порівняти, як ви знаєте, 92-го штурмова воює завжди на вітингах, де відбуваються складні події з точки зору бойових зіткнень. Що на Бахмуті, на вітингу часу Яру, що в Очеретино, що зараз на Харківщині, тактика дій противника, вона залишається, по суті, незмінною. В залежності від обставин. Була можливість з них застосувати високу кількість легкоброньованої броньованої техніки. Вони це зробили. Отримали по зубах, сили оборони спалили. Вони перейшли до тої тактики, яку застосовує на вітинку часу Яру чи Очеретину, коли застосовують іншу високоманевну техніку. Але водночас тим противника ніколи не можна недооцінювати. Противник робить висновки, вдосконалюється, готує свій особовий склад. І наміри по Україні, наголошую на цьому, противника залишаються, на жаль, незмінні. Це повна наша руйнація.